Шановні студенти і викладачі, дорогі наші першокурсники, вітаю з початком нового навчального року. Вже вдруге ми починаємо академічний рік в умовах війни. І розуміємо, що наші захисники і захисниці щодня роблять усе можливе і неможливе, щоб ми могли навчатися, працювати, жити у вільній країні. Звичайно ж, першочерговим завданням для нашого колективу є організація безпечного і якісного освітнього процесу. Ми організували і сертифікували сховища в університеті, склали розклад занять таким чином, щоб студенти могли займатися науковою роботою, відвідувати майстер-класи, виконувати лабораторні роботи в корпусах університету. Я дякую всім студентам за те, що залишаєтесь з нами і з Україною. Я дякую першокурсникам та їхнім батькам за те, що обрали Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Ми вже зарахували на бакалаврат 2164 першокурсника. Кількість контрактних студентів на 20% більше, ніж минулого року. Зараз продовжується зарахування до магістратури університету. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб ваша мрія реалізувалася, щоб ви здобули сучасні знання, стали затребуваними фахівцями, розпочали шлях успішної і щасливої людини. Адже вам будувати нову Україну, високотехнологічну і людиноцентричну. Тож, з вірою в ЗСУ та перемогу, до мрії! Слава Україні!